Доброго ранку. Сьогодні ми знайомимо вас із талановитими людьми Черкас. До нашої студії завітала на гостини майстриня Анастасія Горбань, яка створює квіти із ізолону. Детальніше про цю красу, на мою думку, яка сьогодні прикрашає нашу студію, ми вже готові дізнатися. Доброго раночка. Доброго ранку. І у мене перше питання. Скажіть, будь ласка, пані Анастасія, коли ж все-таки почалася оця ваша творчість, почали створювати квіти? Квіти я почала створювати десь близько року назад. Першу квітку я свою зробила для мами. На день народження це була троянда такого кольору кремового. Дуже всім вона сподобалась, оригінальна була така, і всі з захопленням сприйняли мій подарунок для мами. А от саме ізолон, що це за матеріал і в чому його особливість? Ізолон – це такий унікальний матеріал, він дуже легкий у використанні, він не боїться води, він не боїться морозу, сонячних променів, він такий гнучкий, м'якенький, абсолютно без запаху і не токсичний. Це вспінений поліетилен, грубо кажучи. А якщо його використовувати при квітах, можливо, ось так вивертати листочки, як ми бачимо, він легко піддається такій обробці чи потрібні якісь додаткові? Треба додаткові зусилля і треба не звичайний фен, а будівельний, тому що треба високі температури, близько 400 градусів, для того, щоб вигинати ці листочки, надавати формі. А скажіть, будь ласка, чому саме квіти? Можна ж створювати багато інших речей. Я дивлюсь, у вас є такий пенал, чи конвертик. Так. Чому саме квіти? Ну, зазвичай, я дуже люблю сама квіти, у мене вдома їх багато, і на клумбі, тому що в мене приватний будинок, я дуже багато вирощую квітів. Це моє захоплення, я надихаюсь природою, і тому вирішила створити ось таку красу. А за рік занять, скільки вже, можливо, рахували, скільки вдалося створити таких виробів? Точно цифру вам не скажу. Скажу єдине, що дуже багато моїх і друзів, і знайомих-знайомих друзів. Всі вони з захопленням відносяться до моєї творчості, і всі замовляють у мене ці квіти. Квітів у мене дійсно багато, і багато різновидів квітів. Це і піони, і трояндочки, ось такі кульбабки, жоржини ще також виготовляю, ромашки, тобто дуже. Дуже багато видів. А скажіть, будь ласка, як гадаєте, чи посильна ця творчість для кожного? Тому що є багато, що можна навчитися. А що скажете про цю творчість? Ця творчість дійсно вона потребує терпіння і головне бажання, щоб навчитися цьому. Тому що дійсно, коли я починала виготовляти квіти, це нелегке завдання, нелегка така робота. Але якщо є бажання створити таку красу, все можливо. Тому я думаю, що кожен, хто бажає цьому навчитися, може це зробити. Де ви піддивилися ідеї і, можливо, що надихнуло от саме спробувати все ж таки створити? Я дізналась взагалі про ось такі квіти. Квіти ростовіще, гіганти їх називають. У звичайному періодичному виданні, в газеті, вже, на жаль, не пам'ятаю назву, там була публікація про майстриню, яка виготовляє квіти, квіти-світильники. Так я надихнулася, зацікавилась взагалі цією ідеєю і вирішила спробувати сама. Ось так. А що можете сказати про те, як люди застосовують? От світильник, я дивлюся, це зрозуміло, це просто як для декорації, чи ви десь, можливо, як люди взагалі, в яких цілях вони застосовують і використовують? Використовують ростові квіти. Ростові квіти, взагалі, вони універсальні тим, що вони можуть бути прикрасою не лише побутових якихось житлових приміщень, а й вітрин, і банкетних залів. Тобто, де необхідна прикраса, там і можна, в принципі, використовувати ці квіти. Ось навіть такий варіант настільної лампи, це я зробила для свого синочка. Також він попросив задекорувати звичайну офісну таку настільну лампу, і я зробила йому ось такий подарунок, щоб це було більш цікавіше. А які квіти розходяться найшвидше? Троянди. Троянди. Троянди – це королева всіх квітів, звісно, на другому місці це піончик, він теж такий пухнастий, великий, гарний. Що взагалі потрібно мати, аби створити ось такі квіти? Для того я розкажу деякі такі технічні процеси, саме виготовлення. Для початку нам необхіден сам ізолон. Ізолон я замовляю в інтернет-магазинах. На жаль, в Черкасах в такому вільному доступі не можна купити ізолон, тому я замовляю його. Для цього необхідні нам ножниці. Для того, щоб, наприклад, створити ось таку невеличку квіточку, необхідно квадратик отакий, потім ми вирізаємо з нього ось таку крапельку,
надаємо форму. Потім необхідно нам затонувати. Для цього ми використовуємо або масляну пастель, продається в художніх магазинах, або маркери також. І, звісно, щоб надати форму, як я вже казала, необхідний будівельний фен. Фен незвичайний, високі температури. Ось саме основне, що необхідно. Для того, щоб створити ось таке стебло, використовуємо звичайну таку проволоку, яка продається в електротоварах. Для ось цих гілочок трошечки менше. І ось тут я використовую ще ось такий фоаміран із блискітками, з глітерами. Тобто, в принципі, всі матеріали доступні. Головне бажання, щоб їх створювати. Як потім з'єднуєте їх воєдину, ось в такі, можливо, квіти, тому що як скріплюється пелюстка до пелюстки, щоб воно виходило якось гармонійно? Так, для того, щоб створювати ось такі квіточки, важливо також мати і клеєвий пістолет. Тобто для того, щоб скріплювати всі ці деталі. А ще унікальність ізолону в тому, що він між собою також з'єднується, ніби як склеюється під впливом високих температур. Тобто, якщо я створювала ось цю квіточку, я використовувала лише будівельний фен для з'єднання, а для оцих всіх інших деталей, для стебла, я вже використовувала клеєвий пістолет. Тобто також ще треба клеєвий пістолет. Але дивіться, це ж дуже кропітка робота, і для цього потрібно десь брати натхнення, бажання, сили, тому що я так розумію, що ви одразу, коли почали цим займатися, у вас ще була основна робота, і ви додатково виділяли на це час, можливо, навіть вночі це робили. От що можете з цього приводу сказати? Натхнення. Взагалі я мама двох маленьких діток, тому дійсно багато часу на створення квіточок в день інколи дійсно не вистачає. Так, дійсно, іноді буває і вночі це виготовляю, але натхненням є мої рідні, близькі, хто бажає мати такі квіточки, знаходжу сили, бажання створювати їх навіть і вночі, дійсно. Ну, всі вони мають різну довжину, форму. Взагалі, скільки часу витрачаєте для того, аби створити ось такий виріб? Сам процес створення, він, тривалість його залежить від складності квітки і від розміру. Ось, наприклад, якщо таку квіточку брати, то я її виготовила за 1,5 години. Якщо трояндочка, то це 4-5 годин. Піон, він більш такий, більше необхідно об'єму часу для цього. Навіть можу і цілий день його виготовляти, тому що дійсно кропітка така робота, там багато пелюсток, їх треба всі формувати, скріплювати. Тому так. А ось я бачу ще в нас одна квітка. Відповідно, я так розумію, що тут потрібно просто різати все. Так, дійсно. Тут дуже багато часу йде на те, щоб саме створити ось такі малесенькі пелюсточки. І теж дійсно багато часу на це йде. Але коли є бажання і натхнення, то все йде швидко і цікаво. От, до речі, як відреагували ваші рідні, коли ви почали тільки займатися цим? Чи, можливо, вже хтось навіть долучився до створення разом з вами? Мої рідні з захопленням сприйняли цю справу, тому що це дійсно гарно, оригінально, незвично. Долучаються мої дітлахи, тому що ось цю кульбабку, наприклад, я створювала для своєї донечки на день народження, і вона навіть намалювала такий свій рідний ескізик. По тому ескізику я робила цю квіточку, вона допомагала мені різати. Так що так, дітки мої долучаються до цієї справи. Ну, ми бачимо, що от деякі вироби, вони такі, як світильнички. Взагалі, розкажіть, будь ласка, про техніку безпеки. Чи корисно, небезпечно, безпечно використовувати саме і створювати світильники для такого матеріалу, як ізолон? Ці світильники безпечні, по-перше, тому що сам ізолон, він не боїться нагрівання. І хочу сказати, що в таких світильниках використовуються LED-лампи або енергозберігаючі, ще на них кажуть, лампи. Тобто це ті лампи, які не нагріваються, як звичайні лампи розжарювання. Тобто все це безпечно, всю електрочастину виготовляє електрик. Тобто я сюди не маю ніякого діла, я займаюся лише декором вже готової електрочастини. Тобто все досить безпечно, все провірено. А скажіть, будь ласка, все одно є шлях від того, коли ви почали і коли це почало гарно виходити? От скільки це зайняло у вас часу? Близько року, тому що перша моя квіточка, дійсно, вона була недосконала, але на той час здавалося це совершенство російської мови. Зараз, дійсно, я вже бачу, що є прогрес, і квіточки краще і краще, дійсно, з кожним днем.
А от що діти найчастіше замовляють, можливо, у вас, щоб ви створили? Тому що ми бачимо вже один екземпляр, можливо, ще щось було. Є навіть на Новий рік, наприклад, я робила ялиночку на кругленький такий плафончик. Теж з ізолону формувала таку невеличку ялиночку на стіл. Також воно досить цікаво виглядає. Ось такий варіант настільних ламп. Ну, це також дитячий варіант, звісно. Ще хочу сказати, наприклад, робила своєму чоловіку на День Святого Валентина ось такий цікавий конвертик. Сюди я клала шоколадку. Wow. І щоб це було цікавіше і оригінальніше, зробила власноруч ось такий конвертик. Це також ізолон. Тобто можна навіть використовувати його і не лише в квітах, а взагалі декорувати будь-яку поверхню і багато різних виробів робити. Чи для жінок, я так розумію, що найбільшим таким цікавим подарунком це є квіти. А от для свого чоловіка створили такий виріб. Який ще, можливо, можна створити саме для чоловіків? Для чоловіків є варіант настільної лампи на круглий вже готовий плафон, задекорувати його у вигляді футбольного м'яча. Також дуже класно воно йде. На жаль, не змогла я сьогодні принести, але виглядає досить цікаво. Тобто на столик ось такий ніби футбольний м'яч. Чоловічий варіант світильничка. А чи було так, що самі клієнти вас просили про зробити якусь річ, яку, наприклад, ви не робили до цього? Ну, ви знаєте, зазвичай так воно і виходить, тому що не всі квіточки я встигаю робити і придумати, яку ж наступно робити. І буває таке, що дзвонить подруга, треба привітати там знайому, наприклад, чи свою подругу, і каже, вона любить ромашки, зроби мені, будь ласка, ромашку-світильник. Я вже думаю, як же ж її зробити? Тому дійсно багато квіток має свою історію створення. Або самі люди замовляють, або я вже пропоную ті квіти, які в мене є. От чи можете порадити початківцям, які також хочуть пробувати, але їх оцей страх долає? Дуже коротенько, так? Так, дуже коротенько. Ну, перш за все, хочу сказати, що я проводжу живі майстер-класи. Ось зовсім недавно у краєзнавчому музеї я проводила майстер-клас по цій квіточці. Приходили і дівчата, і жінки, які мали вже досвід і творчості, а були і дійсно початківці. І все вдалося, все у них вийшло, тому що це досить цікаво, легко, якщо головне є бажання. Дякуємо вам за розмову, дякуємо за те, що сьогодні завітали з такою красою та нас бажаємо вам натхнення і продовження успіху. Нашим телеглядачам ми бажаємо гарного дня.